14 цифрових документів, більше 25 послуг та понад 90 сервісів на порталі. Українська Дія в дії, навіть під час війни. За 3 роки свого існування Дія стала цифровим фундаментом держави. Попри повномасштабне вторгнення, портал продовжують розвивати. Можна зараз зареєструвати шлюб в Дії. Ми знаємо, що дуже багато людей користуються цією послугою. Вона буквально 2 місяці як стартувала і дуже стала популярною. Також зараз ми маємо можливість судове рішення отримати в Дії. Можемо отримати довідку про архітектуру та містобудування. Це теж запущено за останній період у Дії. Також дуже популярна послуга, якою користуються все більше мешканців, це усиновлення через Дію. А ще розмитнення автомобіля, заміна водійського посвідчення. Застосунком користуються майже 19 мільйонів українців, а порталом – більше 22 мільйонів. У квітні минулого року портал навіть обігнав за популярністю Facebook та Instagram серед українських користувачів. Вже зовсім скоро портал «Допомога Закарпаття» інтегрують у застосунок «Дія». Фахівці переконані – цифрова Україна – майбутнє. Користуємося, коли в магазинах питають паспорт. Я там показую паспорт. Користуємося, коли був ковід і там сертифікат про вакцинацію. Користуємось, коли якісь опроси, якісь я приймаю в них активну участь, бо від моєї думки багато чого залежить. Там є навіть телебачення. Тобто там, коли немає світла чи інтернету, тобто ти можеш спокійно дивитись там ТВ-Дія, щось таке. І там є радіо. Треба за собою носити ці бумажки. Рахую, що це добре. Всі документи ти на телефоні просто показуєш, студентський там десь перепустку, все в одному. Прекрасно. За минулий рік Дія допомогла українцям отримати чи скасувати статус ВПО. У застосунку запустили чат-бот «Є ворог», додали можливість повідомити про пошкоджене майно, отримати 6500 гривень фінансової підтримки від держави. Ужгородці часто беруть участь у опитуваннях, які проводять у Дії, та й додатком задоволені. Зареєструвалася і проходжу періодичне опитування, і все. Потрібно, ми ж як йдемо, більш таки цивілізоване суспільство, тому так, звичайно, потрібно. Користуюсь, думаю, потрібно, все під руками, не потрібно носитися з тими документами, бюрократія, зручно. Нагадаємо, що в області також діє власний інформаційно-довідковий портал «Допомога Закарпаття». На платформі зібрана вся необхідна інформація для краян, вимушених переселенців, бізнесу та волонтерів. Інформацію тут весь час оновлюватимуть. Кожний закарпатець або гость Закарпаття, або внутрішньо переміщена особа може зайти на портал і отримати все необхідне на цей період часу. Дуже популярна послуга – це «Шукаю роботу». Ну, ми вибираємо собі додатку «Шукаю роботу», відкриваємо, і тут ми бачимо всі фактично вакансії, які зараз вільні в Закарпатській області. Тут, от, дивіться, є інфоцентр. Ми відкриваємо, тут бачите, хочу допомогти, це повідомити, те, що ти хочеш повідомити, житло, донорство, волонтерство, фінансова допомога, ЗСУ. І тут ми, наприклад, шукаємо допомогу, як виїхати за кордон, або які документи для цього потрібні, інфраструктура, яка в Закарпатській області, житло, медицина, тут психологічна підтримка. Вже зовсім скоро портал «Допомога Закарпаття» інтегрують і у додаток «Дія». Фахівці переконані, цифрова Україна – майбутнє.